Це відбулося в ніч з 5 на 6 травня, суботи на неділю, на нашій репетиційній базі, яка знаходиться в Палаці творчості дітей та юнацтва на Прибузькій. Позвонив сторож, який робив обход кругом Палацу творчості, позвонив до нашого клавішника. Він прибіг туди, викликали поліцію, забралися через вікно, вилимили решітку, забралися через вікно. Що змогли через щілину вони випнути, то пропали дві гітари, гітарний процесор, клавіша, звукова карта, мікшерний пульт, гітарні чехли, ну таке вже, далі по мілочах. Ну, дуже прикра ситуація.